Без випускного, але із ЗНО. У Міністерстві освіти і науки України визначилися з термінами проведення незалежного оцінювання у 2020 році. Основна сесія розпочнеться 25 червня. З математики завершиться 17 липня тестуванням з хімії. Як цьогоріч школярі складатимуть ЗНО, у студії відкритого розкаже директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, через карантин графік зовнішнього незалежного оцінювання змінився. Дати відтермінували майже на місяць. Чи реєструвалися весь цей час випускники Дніпропетровщини на ЗНО і скільки надійшло заяв? Протягом березня-травня, можна сказати, що підготовчі етапи до ЗНО стояли на паузі. Реєстрація була завершена 24 березня. І з таким, скажімо, легким коригуванням всі ті, хто не зміг до 24 березня, а в Україні розпочався карантин з 12 березня, зареєструватися або подати заяви з 25 травня, тобто з понеділка до 9 червня, можуть одразу реєструватися на додаткову сесію. Кількість тих, хто реєструвався у попередні роки і у цей рік, майже не змінна. А нагадайте, будь ласка, точні дати проведення ЗНО. ЗНО буде стартувати 25 червня тестом з математики. Наступний тест 30 червня – українська мова і література. Далі переходимо на липень. 2 липня – це буде тест з фізики. Після цього 6 – з іноземних мов. 7 липня – англійська мова, тобто з іноземних мов, крім англійської. Ці 2 дні будуть поспіль. Далі – історія України. І після цього географія, біологія. І 17 липня завершується тестуванням з хімії. А як проходитиме незалежне оцінювання в умовах пандемії коронавірусу? Допуск учасників до пунктів проведення ЗНО буде подовжений. Якщо звично учасники приїжджали і мали право зайти до пункту проведення ЗНО о 10:15, допуск розпочнеться на півгодини раніше, о 9:45. Далі ми спробуємо приблизні графіки доїзду дітей зорієнтувати всіх тих, хто буде приїжджати групами. Тобто не можна зорієнтувати випускника минулих років, він приходить тоді, коли в час визначений, тоді, коли йому дозволяє транспорт або відстань, або маршрут, який він планував. Школярів будемо намагатися регулювати за певним графіком доїзду. Далі соціальна дистанція. Ті, хто супроводжують, будуть слідкувати за тим, щоб діти не стояли кучно. Вхід до пункту тестування буде по одному. Буде ще незвично, лікар буде можна буде сказати, що лікар не оглядає, але присутній буде при допуску до пункту проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Далі учасники будуть заходити по одному, проходити до своїх аудиторій. Напрям учасників, напрям руху в пунктах тестування буде в одному напрямку. Буде потоків, коли йдуть одні і навпроти переміщуються інші. В аудиторіях тестування не більше, ніж 15 осіб, але це звична практика, і 2 інструктори. Відстань буде зберігатися такою, якою вона мала б бути, приблизно 1,5 метри. Вимога на сьогоднішній день санітарного лікаря – всі учасники ЗНО будуть писати в масках. А як складатимуть тестування учасники, які контактували з хворими чи інфікованими? Всі, хто контактував з хворими, мають бути на самоізоляції. Тобто вони через певний документ мають право подати заявки і бути присутніми на додатковій сесії. А чи скоригують програму проведення ЗНО, адже діти майже 3 місяці навчалися дистанційно? Наші випускники не вчилися 3 місяці. 2 місяці з них більшість предметів – це повторення. Тобто матеріал, який треба було опанувати наприкінці року, це лише березень місяць. Деякі теми, безумовно, не встигли пояснити, але це є випробування для учасників опанувати ці теми самостійно. Зовнішнє незалежне оцінювання в переважній мірі і проводиться задля того, що він має статус не випускного, а вступного іспиту. І вступний іспит – це програма, до якої 5-10% матеріалу закладено на самостійне опанування. Тому програма залишається сталою. До речі, тести вже були надруковані станом на березень місяць. Скажіть, будь ласка, а коли випускники отримують результати зовнішнього незалежного оцінювання і коли буде додаткова сесія?
Учасники результати почнуть отримувати з 17 липня по черзі. Тобто спочатку тест з математики і фізики, потім з решти предметів, тобто групами тестів. Останній результат буде отримано 25 липня. А з 21 липня розпочнеться додаткова сесія. А чи вдасться нашим абітурієнтам перевірити свої знання на пробному ЗНО? Так, на сьогоднішній день вже затверджено дати і пробного ЗНО. 15 червня відбудеться тест з української мови і літератури, 17 червня з інших предметів. Саме сьогодні ми розміщуємо інформацію в особистих кабінетах учасників пробного ЗНО. А що ви побажаєте тим, хто готується до ЗНО? Успіху, можливості відчувати себе без яких-то обмежень, які нам на сьогоднішній день, на жаль, диктує зовнішнє середовище. Але бути вільними, бути впевненими в собі, бути впевненими в своїх силах. Можливо, успіху. Можете дати якісь рекомендації випускникам, як успішно вдало скласти ЗНО? Чим більше вони будуть розв'язувати завдань минулих років, тим краще будуть і впевненіше відчувати себе під час основної сесії. Дякую вам, що завітали на відкритий. Сьогодні гостем у студії відкритого була директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Говорили про ЗНО-2020. Вже затверджений оновлений графік проведення незалежного оцінювання. Цьогоріч випускники здаватимуть тестування у захисних масках та на безпечній відстані один від одного. А пункти проведення ЗНО забезпечать антисептиками.